Привіт, друзі, зараз в українців з'являється нова проблема при перетині кордону в сторону Польщі. Про це ми сьогодні поговоримо, а отже, додивіться до кінця, поставте лайк і обов'язково підпишіться. Неодноразово ви запитуєте, якщо я, наприклад, їду в Польщу, і я їду, мені в паспорті не поставили відмітки, не поставили печатки, чи це є проблема, що мені з цим робити. В переважній більшості не ставлять людям тим, які заїжджають по песель Укр і Дія ПЛ, мотивуючи це тим, що вже і так інформація про вас є в базі, це все фіксується в електронному вигляді. Не переживайте так, воно і є, це не є проблема. Але у випадку на карту побиту чи на карту сталого побиту, чи можливо в інших випадках, вам треба буде печатка в паспорті, коли ви заїхали, коли ви виїхали, щоб порахувати кількість днів, скільки ви перебували в Польщі, скільки за межами Польщі. Це все потрібно. І виникає питання: де ж взяти до початку, чому її не ставлять? Як зробити, щоб її поставили? Це ви повинні самі контролювати. І якщо ви на кордоні, якщо ви заїжджаєте по ПЕЛ і Песель Укр, то просіть прикордонника вам поставити відмітку. Або спитайте прикордонника, коли куди треба звернутися, або що потрібно для того, щоб отримати відмітку, чи якусь не знаю, справку, довідку, папір про те, що ви. Все ж таки перетнули кордон, бо вам в дальнішому це буде потрібно. Якщо це не виходить зробити, то ви також можете звернутися на території Польщі в стражгранічну в їхні відділи. В кожному воєводстві є відділи стражі гранічної. Це все можна загуглити. Тобто заходите в інтернет, страж гранічна, відділи, де вони знаходяться, є телефони, є адреса. І просто найближче відділення Стражі гранічний звернутися з такою проблемою, з такою з таким питанням. У мене є перетин кордону, мені не поставили відмітку. Але я зараз в Польщі переконайтеся, що так воно дійсно є, але мені потрібна відмітка. І в відділо стражі гранічний вам точно скажуть, що для того потрібно поставлять чи дадуть. Відповідну довідку про те, що ви перетинали кордон. Тому, друзі, не переживайте, це не є проблема. Дійсно так є: ті, хто перетинають кордон по песню кердія ПЛ, їм не ставлять печатки. Можливо, не всім. Я за всіх не можу сказати, комусь, напевно, ставлять, комусь не ставлять, теж залежно від прикордонника. Але в більшості випадків люди мені пишуть, що не ставлять. Але, наприклад, якщо вам треба, я вже сказав, що вам для цього потрібно. Дякую, що додивилися до кінця. Поставте лайк, підпишіться і залиште будь-який коментар. Також порадьте друзям, які, наприклад, переживають і не знають, що переживати не треба, нехай дивляться це відео. З вами, як завжди, Саша Матвєєв. Слава Україні!